19 година. Новини на каналі ЮА Харків. Студію Олександра Новосел. Мовою жестів перекладає Світлана Шпак. Далі про таке. У Харкові біля заправки розлився бензин, що стало причиною. Реконструкція каскаду. Чому зі сходів прибрали воду? Кінець опалювального сезону. Як припиняють подачу тепла у місті? Зачепився за асфальт під час підйому. Таку причину пошкодження цистерни з бензином називає речник облуправління надзвичайних і Вигор Лупандін. Пальне біля заправки на вулиці Шевченка розлилося сьогодні близько пів на другу дня. Пошкодилася цистерна ось цієї вантажівки. Вулицю поблизу заправки перекрили, там працювали 5 відділень рятувальників та хімічна служба. Вони охолодили цистерну та змили паливо з асфальту. Після рух машин відновили, каже Лупандін. Попередньо десь біля 5 до 7 тонн знаходилось в цьому відсіці. В тому числі була засмита ця ємкість внутрішньої сторони, мається на увазі, внутрішньо була також туди направлена вода. Це бензин і та люба іскра, яка може бути, вона може привести до пожежі, в тому числі і до вибуху. Для того, щоб ліквідувати цю надзвичайну подію, ушло в наших пожежних рятувальників десь біля 40-45 хвилин. Обставини події встановлюють правоохоронці, каже речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. Кримінальне провадження нині не відкрито. Дві години по тому в соцмережі опублікували фото річки Харків, яка тече неподалік місця аварії. На поверхні води плями схожі на нафтопродукти. Чи шкідливі вони для навколишнього середовища? Ми запитали в еколога Алли Некос. Это то, что называется поверхностный сток по рельефу. Оно стекает и, конечно же, попадает в реку. На поверхности воды образуется такая нефтяная пленка. Оно просачивается в почву. Естественно, нарушение идет уже ареала обитания энтомофауны, мелких жучков, паучков. Естественно, поражена будет трава, ну, все, что травянистый покров там. И в почву, смотря на какую глубину, какая почва там, на какую глубину, она может просочиться в зависимости от объема, сколько туда попало. Фонтану каскад у саду Шевченка більше не буде. На його місці нині монтують гранітні східці. Про зміни в проєкті реконструкції кореспондентам ЮА Харків сьогодні розповів речник мерії Юрій Сидоренко. Каскадний фонтан працював у Харкові більше 60 років. Чому у мерії вирішили прибрати його, дізналася Світлана Стеценко. Так нині виглядає фонтан-каскад у саду Шевченка. Тут працюють будівельники, територія огороджена парканом. А це відео на своїй сторінці у Фейсбук опублікував віцемер Ігор Терехов. У дописі вказав, після реконструкції перед спуском працюватимуть 2 фонтани, сходи зроблять гранітними, вода по них не стікатиме. Роботи тут почали у 2017-му, розповів представник Харківського антикорупційного центру Євген Лісічкін. В 2017 році були проведені торги, були проєктні роботи замовлені у архітектора з міста Чернігова Прощенка Артема Анатолійовича. Він отримав там майже 1,5 мільйона гривень. Це за проєктні роботи, а також за авторський нагляд. Якщо рахувати проєктні роботи, капітальний ремонт, авторський технічний нагляд, то це там до 60 мільйонів гривень вийшло. Каскадний фонтан прибрали на вимогу замовника. Це комунальне підприємство «Харків-Зеленбуд», говорить автор проєкту реконструкції Антон Прощенко. Є суб'єктивні якісь рішення у заказчика, і тут я не готовий відповісти, чому так. Ну, були деякі змінення в проєкт, внесені технічним заданням. І заказчик перед нами, ну, в принципі, не обов'язаний начитуватися, тобто нам було дано нове технічне завдання, воно не протирічило діючому законодавству, тому ми внесли змінення в проєкт. Ми втратили одне із надбань Харкова і дуже шкода. Харків'янка Лідія Капніс прийшла до парку. Каже, до каскаду приходила з дитинства. Сюди люди приходили з дітьми, діти стрибали, гралися. Пам'ятаєте ви чи ні?
по цій, так сказати, водичці. Скільки було задоволення та радості, тут позбавити такого задоволення злочином назвати не можна, але недоумством можна. До історичного ареалу входить і сад Шевченко разом з ботанічним садом, і до нього ж відносяться і каскадні сходи. Реставратор Володимир Лопатько показує карту зон охорони пам'яток архітектури міста. За законом їх можна реставрувати тільки за рішенням Мінкульту. Каже, каскад до цього списку не входить. Це сооружение було посвящено 300-літтю міста Харкова. Це дійсно значимий об'єкт. Ця споруда була присвячена 300-літтю Харкова. Це дійсно вагомий об'єкт. Це інженерна споруда, яка є ландшафтним об'єктом. Тобто в структурі парку це прекрасний об'єкт, і на схилах він дуже доречний. І містяни, які йшли Клочківською, звісно, у спеку завжди йшли повз каскаду, отримуючи задоволення від вологого повітря. І усі ці елементи повинні бути дбайливо збережені. Ці всі елементи повинні бути бережно зберігнені. Цей фонтан збудували 64 роки тому, каже речник мерії Юрій Сидоренко. Чому вирішили прибрати воду із сходинок, пояснює так. Неустойчивий ґрунт, на якому цей каскад, цей фонтан з таким кількістю води, він просто... Нестійкий ґрунт, на якому цей фонтан ще із такою кількістю води, він просто не встояв би. Уявіть собі економічну складову утримання каскаду. Скільки зараз коштує вода, скільки вона коштувала у радянські часи. Метро поряд, постійні вібрації, нестійкий ґрунт, протікання. Його зберегти було неможливо. Коли завершать реконструкцію, термінів Сидоренко не називає. Світлана Сисенко та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Майже 7 тисяч людей вже змінили місце голосування у Харківській області. Зробити це треба тим, хто хоче взяти участь у другому турі виборів не за місцем прописки. Звернутися до органів держреєстрів треба до 15 квітня, говорить очільник адміністрації Шевченківського району Володимир Котковський. Що треба для зміни місця голосування, Альона Рязанцева розповість. А я перше бачу, що хтось тут взяв книжку, просто перший раз мені тут дуже сумно стояти. Анна Пашко своєї черги чекає півгодини. До реєстру виборців Шевченківського району прийшла, щоб змінити місце голосування. Каже, на вибори ходили під час першого туру. Цей раз я прийшла, підготувалася. Той раз я розглядала стіни, тому мені було дуже сумно тут стояти. Треба постійно слідкувати за чергою, тому що я ще встигла тільки, небагато я встигла прочитати. Дивуються, дивляться, ого, як багато, скільки треба чекати, але всі стоять і чекають, що робити. Звична процедура. Раз в 5 років можна це зробити, можна потратити на це час. Ми вчора здавали всі документи, і сьогодні ми приходимо сюди вже забрати це посвідчення, яке дає право на голосування. Опівдні в черзі до реєстру за 3 десятки людей. Більше людей, менше кисню. Трохи спекотно, але нормально. Тим, хто 21 квітня збирається голосувати не за місцем прописки, треба написати заяву до реєстру виборців. Із собою принести паспорт та документ, який підтверджує необхідність тимчасової зміни місця голосування. Це може бути довідка з роботи, з місця навчання або договір про оренду житла. Заяву приймають 7 квітня після офіційного оголошення про другий тур виборів, говорить очільник адміністрації Шевченківського району Володимир Кутковський. У нас була директива від ЦВК щодо прийняття заяв. Ми почали їх приймати. На сьогодні ми працюємо вже у подвійному режимі. Тобто приходять люди, які пишуть заяви та одразу отримують. І також ми відповідаємо на ті заяви, які прийняли до моменту оголошення. Під час першого туру виборів у Харківській області місце голосування змінило більше 23 тисяч людей. Для участі у другому турі до реєстрів нині звернулося майже 7 тисяч. Відповідно до постанови Центрвиборчкому, звернутися до реєстру виборців можна до 15 квітня. Працюють посадовці з 9 ранку і до 8 вечора. Альона Рязанцева, Антон Калита. Новини ЮА Харків. У Харкові сьогодні завершили опалювальний сезон. Тепло перестали подавати до всіх житлових будинків, розповів Євген Зінченко, головний інженер харківських тепломереж. Наступного понеділка тепловики розпочнуть гідравлічні випробування мереж та підготовку до наступного опалювального сезону. Як вимикали теплопостачання у місті, бачила Юлія Губська. Воздух я собі опускала, форточку відкривала. У мене все було. І я на 15-му етажі живу. І все було добре. Галина Дрогоруб мешкає ось у цій 16-поверхівці на вулиці Олімпійській. Каже, взимку у квартирі було тепло. Сьогодні опалення вимкнули.
Це індивідуальний тепловий пункт будинку. 4 роки тому його реконструювали, розповідає Михайло Самойленко, головний інженер Немишлянської філії тепломереж. Здесь в этой схеме два насоса. Один в роботі, один в резерві. Робочий насос відключається. Тут два насоси. Один в роботі, інший – в резерві. Робочий насос вимикається і переводиться в режим очікування. Спочатку вимикаються насоси на житлових будинках, щоб не було осушення та роботи без навантаження. І щоб не вийшло з ладу дороговартісне обладнання. А потім вимикається теплорозподільча станція. Гарячу воду та теплоносій до 16 поверхівки подають ось цього теплорозподільчого пункту. Він обслуговує 25 багатоповерхівок, 2 дитячі садочки та школу. Таких пунктів у районі 16, каже операторка Ніна Рубченко. Вона стежить за показниками тиску у мережі. Кожні 2 години знімаємо режими. Кожні 2 години ми знімаємо режими. 2 рази на добу передаємо на диспетчерську, звітуємо про це. Режими – це гідравліка, подача тецівська, тиск гарячої та холодної води. І давлення – виход гарячої води. Сьогодні, згідно розпорядження, був закінчений отопительний сезон. Остановлено насосне обладнання. На даний теплорозподільчий сьогодні, згідно з розпорядженням, завершили опалювальний сезон, зупинили насосне обладнання. Це насосне обладнання подає теплоносій, підвищуючи його до 7,6 атмосфер, щоб тепло надійшло в найвищу точку житлового будинку. В опалювальний сезон працюють відразу 2 агрегати. Один меншої потужності, інший більшої. Нині у Харкові тепло вимкнули у всіх житлових будинках. Їх більше 6300, розповів телефоном Євген Дінченко, головний інженер харківських тепломереж. За письмовим зверненням теплоносій продовжують подавати до пологових будинків, дитячих лікарень, геріатричного пансіонату та зоопарку. Таких установ у місті близько 20. Юлія Губська, Юлія Бондарєва. Новини ЮА Харків. Єнотоподібний собака, якого знайшли на території музею залізниці, залишається під наглядом лікарів. У ветеринарній клініці тварину 5-й день відгодовують та лікують від паразитів. Вже зняли з собаки понад 100 кліщів. Як зараз себе почуває тварина, Софія Цвіткова розповість. Тільки дивіться, зараз лаятиме цей пес, тому що він боїться її. Єнотоподібний собака під наглядом лікарів – 5-й день. Минулої п'ятниці тварину побачили відвідувачі в музеї Південної залізниці. Його сфотографували та надіслали світлину до служби порятунку тварин, говорить працівник організації Володимир Голубничий. Коли ми з напарником зазирнули під потяг, якщо б ми не бачили фото, то подумали, що це якась кішка, адже вона клубком згорнулася. Ми її оглянули, на ній дійсно було багато кліщів, і в неї були бліді ясна. Вона одразу лягає, їй страшно. П'є водичку, їсть раз на день. Це самиця. Зараз її стан задовільний. В лікарні собаці колють антибіотики та ліки від бабезіозу – захворювання, яке виникає через паразитів. З тіла тварини зняли більше 100 кліщів, каже ветлікар Олександр Майковський. Зараз почався сезон, і вони облюбували її і дуже смакували. Частина кліщів вже наїлися, їх видно, вони зручного розміру, скажімо так, а інша частина ще маленька. Тваринка дика, вона не контактує з людьми і у стадії стресу. Хазяїн може розповісти, що з тваринкою не так, чому вони звернулися до клініки, а дика тваринка не розмовляє. За словами лікаря, єнотовидні собаки водяться на території Харківщини. У Харкові це перший случай, коли нам приносять єнотовидну собаку, але у Харківській області це 3-я на рахунку нашої клініки, яку ми лікували. Чому тварина опинилась у музеї та скільки часу там провела – невідомо. У лікарні вона буде ще близько 10 днів. Після її передадуть до екопарку, каже Владислав Ксьонц, речник екопарку. Він буде проходити реабілітацію на території нашого центру. Якщо собака буде мати достатнє здоров'я, достатні навички, щоб можна було його повернути в природу, це буде зроблено. Якщо
це не буде можливості це зробити, він залишиться жити у нас в доброму домі. Софія Цвіткова, Михайло Воронков, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня» із юристом антикорупційного центру Ігорем Черняком обговорюватимуть угоду про примирення із міською радою у справі про оскарження вартості проїзду в електротранспорті.